ж там дивись. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дядя с нами, с народом. С народом, если ты. Thank you.
Де наші диктатори? Я дуже. Не там. Диктатори, щоб вони кричать, а не я. Там, де Моня. Моня, вони вдруг. О. Да? Тебе голос більш командний. Спасибо.
просто такое самое. Thank you.
автобусами, завжди поїздами. А мені навіть голову не всі треба. Україна! Україна! Україна!
Друзья, ну посмотрим вашу майку. Друзі, поширюйте трансляцію, нехай як найбільша кількість людей дізнається про марш, який зараз відбувається у Києві. Давайте вперед, чтобы не было. Thank you.
Собираться.